меблі та переїзд. Більшість будинків у Великій Британії мають лише кухню, іноді холодильник чи пральну машину. Українці, які приїхали у Східний Девон, мають право отримати сертифікат вартістю в 75% від місячної оренди для того, щоб купити базово необхідні речі, такі як ліжка, шафи, матраси та деякі електроприбори. Список необхідних речей, а також перелік магазинів ви можете запитати у свого працівника команди підтримки. Переїзд англійці називають словом «removal». Це означає перевезення меблів з точки А в точку Б. В інтернеті є декілька «removal companies», де можна дізнатися приблизну вартість послуги, якщо ви знаєте обсяг меблів, а також адресу. Ми наполегливо рекомендуємо сфотографувати ваше житло під час заселення. Це допоможе в майбутньому уникнути спірних питань чи претензій від вашого лендлорда. А також пам'ятайте, що всі меблі та всі речі, які ви завезли в житло, вам треба буде вивезти і залишити житло в такому стані, як і під час заселення.